Усі часи людське тіло викликало неабиякий інтерес. А ось чи є труп витвором мистецтва, дізнаємося просто зараз. На початок другого тисячоліття моди змінилися. Голим тілом і радикальним жестом нікого не здивувати. Тому в арт-фокусі тіло не голе, а обіловане. Художники йдуть по тонкій лінії, що розділяє життя і смерть. До Києва привезли виставку мертвих тіл під поетичною назвою «Таємниці тіла». Експонати – справжні трупи та частини тіла. Такі мумії, стверджують організатори, незамінний навчальний посібник. Але окрім наукових, подібні виставки сьогодні мають статус художніх. Ви позиціонуєте ці тіла як мистецтво або це щось інше? Я вважаю це поєднанням мистецтва і науки. Людське тіло – це диво, і ми представляємо його таким чином на виставках, щоб люди могли побачити експозицію у комфорті. Експонати – справжні померлі люди, представлені без шкіри. М'язи, внутрішні органи, нервова і кровоносна системи – усе на показ. Сьогодні в колекції Арні Геллера майже 200 експонатів, 4 тіла та купа різних частин людського організму. Вони оброблені методом пластинації. Це спосіб збереження тіл шляхом заміни їх жиру і води ін'єкціями прозорого полімеру. Чому тіло стає твердим і йому можна надати будь-яку позу. Експонати не мають запаху, не токсичні, зберігають природну форму і колір органів при кімнатній температурі. Їх можна чіпати. Новий метод був названий пластинацією, а муміфіковані трупи – красивим і загадковим словом – пластиноїди. Чи знали ці люди або їх родичі, що буде з їх тілами після смерті? Припиніть називати їх витворами мистецтва. Це дивно. Ні, ці тіла потрапляють до нас від невідомих людей. Як правило, ми не знаємо, чиї вони. Нам тільки відомо, що вони померли не від інфекційних захворювань. Це можуть бути автокатастрофи, старість тощо. А це не протизаконно? Ні. До речі, тіла нещасних для цих, так би мовити, арт-експериментів поставляє Китай. А саме біотехнічна лабораторія розташована у Даляні. У цій лабораторії зразки тіл виробляють, зберігають і надають для медичних експериментів. Анатомічні театри – справа не нова. Перший у Європі анатомічний театр був побудований у 1490 році. Незабаром традиція прилюдного вивчання мертвого тіла швидко поширилася по Європі. Розтин тіл зазвичай проходив взимку і розтягувався на кілька днів. Анатомування було витонченою церемонією, в яку були залучені сотні людей. Повиставка закінчувалася загальним банкетом. 21 століття не відстає. Ви вважаєте подібне ставлення до померлих людей шанобливим? Адже люди, які стають вашими об'єктами після смерті, навіть не знають, що роблять з їх трупами. Так, абсолютно. Адже ми використовуємо їх у якості наукового посібника. Люди можуть на власні очі побачити, з чого складається їх власне тіло, і оцінити стан хворих органів, що зіпсувалися унаслідок поганих звичок. Невже це не прекрасно? Перший метод пластинації віднайшов німецький доктор Гюнтер фон Хагенс, що вирішив стати скульптором і прославився тим, що виставляв в галереях, по суті, анатомічні муляжі людських тіл. В усьому світі публіка на подібне мистецтво реагувала по-різному. Хтось втрачав свідомість, когось нудило, а ось українці виявилися найстійкішими. Їх ніщо не бере. Як виставка? Ну, ви знаєте, мені ніяк. Я ожидав, що це мене шокує, от, що я буду як-то здрагувати при виді там каких-то вот определенных экспонатов. Ничего, никаких чувств. Вот, не тронуло? Вот вы знаете, не тронуло. Навіть не знаєш, що краще – вивчати анатомію по картинках або робити з цього навчання цинічне шоу, докладаючи величезних зусиль. Як везли через таможню? Вот всім цікаво, правда? Ну, як що? Як тіла мертві? Як произведення искусства? Или же як просто предмети? Практика достаточно проста. Мы обратились в логистику, в фирму, которая занимается логистикой TEN Group, и благодаря им мы все спокойно смогли завести. И реально она идет под названием «Таємниці тіла». То есть все легально, все официально, все, все замечательно. А своє тіло віддасте після смерті на подібні експерименти? Звісно, вже заповів.